У тернопільському шаховому клубі всесвітнє свято відзначили турніром. Змагалися зі швидких шахів і діти, і дорослі. Перше місце серед дітей здобув Олександр Ященко. Хлопець розповідає, перемога далася легко. Сашка грати у шахи навчив тато, але хлопець вже виграє партію у свого першого вчителя. І хоча Олександру лише 7 років, він уже з гордістю тримає в руках кубок за перше місце. Мені подобається ця гра, бо тут треба думати. Шахи – як гра, що сприяє розвитку, концентрації уваги, вмінню логічно мислити, долати труднощі та планувати власні дії, підуть на користь дітям, вважають фахівці. Та й діти, які, здавалося б, не можуть сидіти на місці ні хвилини, із задоволенням приходять пограти у шахи. Мені подобається, я не знаю, чи, але мені подобається. У шаховому клубі є ким гордитися. Ліда Романюк перемогла у великому турнірі в Миколаєві «Шахова надія України». Софія Ковалик – переможниця чемпіонату України серед дівчаток до 12 років у бліці. А ще зараз тернополянка Олеся Гап'юк готується до чемпіонату Європи з шахів, який відбудеться у жовтні в Чорногорії. Дівчині 7 років, а свою першу партію Олеся зіграла, коли їй було 5. Дівчинка каже, шахи – улюблена гра, але також Олеся любить плавати і грати у хованки. Зараз юна шахістка активно готується до чемпіонату і сподівається перемогти. Граю партії з комп'ютером і рішаю задачки. Успіх дитини у шахах залежить насамперед від її бажання, наголошує Ігор Подольський. Решта – робота батьків і тренерів. Необхідні шахове середовище, турніри, а також підтримка і розуміння батьків. Наші дівчатка конкурують, наприклад, з Києвом, Харковом, Донецьком, Дніпропетровським, Одесою, Кримом. Ну, це, будемо говорити, це шахові мекки, а ми поки що піднімаємося, хочемо створити всі умови для того, щоб в Тернополі з'явились нові Василі Іванчуки, щоб і прославили наш край. Умови, аби шахи розвивалися у нас в області, майже немає, наголошує Ігор Подольський. На Тернопільщині є 3-4 тренери з шахів, які отримують зарплату від держави. Решта – праця ентузіастів. Ще одна проблема – це те, що педагогічні виші не готують спеціалістів шахів. А за законами, навчати цій грі не може людина без відповідної освіти. Та попри усі проблеми, шахам на Тернопільщині бути. Ви приходьте. Якщо ви приходите і проводите свою дитину, ми постараємося зробити все для того, щоб підібрати зручний час для вас, для вашої дитини. Тут працює пару тренерів, причому як? Працюємо практично на добровільних началах, тому що, в принципі, відділення шахів, яке було в 3-й дитячій спортивній школі, закрите. І в першій дитячій спортивній школі пробують відкрити, але там є ряд причин. Наймолодшому учаснику клубу шахів ще немає 8 років, а найстаршому – 83-й рік. Тож двері шахового клубу відкриті для усіх охочих, незалежно від віку і статі.